Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо засідання зачаткування від відбору від ДГО для включення складу комісії місяць проведення конкурсу на посади державного заповідника СРАУМ. Дана комісія створена відповідно наказу від 27.02.18 року під номером 172/0/17/18, створена комісія відшкодування, до складу якої увійшли Єпіфанов Олександр Володимирович як голова цієї комісії, начальник управління охорони культурної спадщини Міністерства культури України, Кукурин Бояна Іванівна, виконуючи обов'язки заступника начальника управління персоналу, начальник відділу роботи з керівниками відомчі підприємства, установ заходів та питань нагород. Світюха Олександр Сергійович, головний спеціаліст питань запобігання та виявлення корупції, взаємодії з правоохоронними органами. Миротенко Марія Іванівна, головний спеціаліст відділу роботи з керівниками відомчі підприємства, установ заходів та питань нагород управління персоналом. На сьогоднішній день пропоную розглянути порядок денний, який складається в нас з 5 пунктів. Першим пунктом є затвердження порядку денного, другим пунктом є прийняття рішення про допущення кандидатур від громадських організацій до участі в жеребкуванні, безпосередньо проведення самого жеребкування між кандидатурами, поданнями громадських організацій, затвердження визначення трьох кандидатур для складу конкурсної комісії громадських організацій, оголошення кандидатів від громадських організацій, які включаються до складу конкурсної комісії, і, можливо, будуть якісь додаткові питання, п'ятим пунктом ми їх можемо розглянути як різне. Когось є пропозиції, зауваження, додатки? Тоді ставлю на голосування. Прошу підтримати даний порядок денний. Хто за, звичайно, підтримати. Затвердити порядок денний. Наразі передаю слово Марії Іванівні Молоденко щодо, яка нам озвучить питання, які б у нас були подані документи, які громадських організацій, яка їх мета була створення, яка їх функціональне спрямування і кого ми будемо допускати, кого ми будемо не допускати, бо це рахування. Прошу вас. Відповідно до частини 3, 6 статті 21.3 закону та положення про формування складу та організацію роботи конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду керівника Державного закладу культури, що належить до сфери управління Міністерства культури, затвердженого наказом Мінкультури від 31 травня 2016 року номер 380 та зареєстрованого Міністерством юстиції України від 3 червня 2016 року за номером 809/28939. Кандидатури до складу конкурсної комісії подають громадські організації у сфері культури відповідно функціонального спрямування. Правові та організаційні засади реалізації права на свободу об'єднання, гарантованого Конституцією України та міжнародними договорами України, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, порядок утворення, реєстрації, діяльності та припинення громадських об'єднань визначений Законом України про громадські об'єднання, згідно з яким громадська організація – це громадське об'єднання, засновниками та членами учасниками якого є фізичні особи. Загальна кількість поданих організацій для участі у жеребкуванні 7, з них 5 – громадські організації, 1 – творча спілка та 1 – професійна спілка. Творча спілка керується Законом України про професійних творчих працівників та творчі спілки, відповідно до якого творча спілка – добровільне об'єднання професійних творчих працівників відповідного фахового напрямку галузі культури та мистецтва, яке має фіксоване членство і діє на підставі статуту. Профспілкова організація, відповідно до Закону України про професійні спілки, їх права та гарантії діяльності, професійна спілка – це добровільна неприбуткова громадська організація, що об'єднує громадян, пов'язаних спільними інтересами за родами їх професійної трудової діяльності навчання. Загальна кількість жеребків – 20. Виходячи з вищевикладеного, прошу членів конкурсної комісії врахувати надану мною інформацію. Так, дуже дякую. Тоді переходимо до процесу рішення, хоч все ж таки нас відповідає нашим критеріям. Марія, прошу тоді розпочати процедуру і надати.
надати передання інформаційні, які саме були подані, які відповідають меті створення нашого закладу, які ми будемо допускати і не допускати. Пропоную допускати чи не допускати, прийняти, приймати ці рішення відповідно до голосування. Підтримуємо цю проєкту. Значить, перша громадська організація – Центр Уманського мистецького арсеналу. Друга громадська організація Андріївсько-Пізажна. А тому давайте, можливо, зразу. Це така організація, яка була на та їх створена, чи відповідає на положенню про сам заклад, і відразу приймати рішення, чи розглядати для неї. Значить, громадська організація – Центр Уманського мистецького арсеналу. Метою діяльності організації є здійснення та захист прав і свобод, задоволення суспільних, зокрема соціальних, культурних, екологічних та інших інтересів громадської організації для відновлення і реставрації культурної спадщини Умичі. Шановні колеги, хотів би вам нагадати, яка була завдання та мета створення самого заповідника. Це є забезпечення фонду мобілізації культурної спадщини, реконструкції на її території, проведення науково-дослідного науково-методичного музейного виставкового екскурсійного культурно-освітньої роботи. Ну, з огляду на мету створення цього закладу і метою діяльності нашої громадської організації, то в принципі вважаю за доцільне ставити на голосування і першим ставити на голосування як таку, що проходить і може бути допущено до процесу чергування. Хто проти, хто за? Отримався немає. Ну, прошу. Так, наступна громадська організація – Андріївська призначена ініціатива. Метою діяльності організації є задоволення і захист культурних, мистецьких і творчих інтересів членів організації. Основними завданнями організації є здійснення власної програми дій у суспільних відносинах, сутністю якої є сприяння здійснення громадського контролю за діяльністю усіх гілок влади на всіх рівнях, за виконання вимог чинного законодавства, закону України про охорону культурної спадщини, про охорону навколишнього природного середовища, про охорону археологічної спадщини, про охорону земель. Шановні колеги, вбачаючи про те, що здійснюється громадський контроль за діяльністю усіх його влад, а саме профільними з нормативно-правовими актами є закон України про спадщину, про археологію та про інші нормативні акти, які безпосередньо стосуються діяльності заходу, якого ми сьогодні не розглядаємо, прошу тобі ставити на перегляд. Хто проти для того, щоб допустити цю громадську організацію до процесу жеребкування? Хто за, щоб допустити? Утримався немає. Допускаю, так? Прошу далі. Наступна громадська організація – Українське товариство охорони пам'яток історії та культури. Головною метою товариства є задоволення суспільних інтересів у сфері охорони культурної спадщини, виявлення, вивчення, збереження пам'яток історії та культури, здійснення громадського контролю за дотриманням законодавства про охорону і використання культурної спадщини, проведення культурно-просвітницької роботи. Зважаючи на мету, вважаю доцільно одразу ставити на голосування і розповідатизації по завданням, по основним завданням цього товариства. Хто проти допущення цієї організації до процесу реагування? Хто за? Здивимося. Дивимося чи? Так, добре. Одноголосно. Прошу далі. Громадська організація Товариство збереження культурної спадщини міста Кам'янця-Подільського. Метою громадського об'єднання є виявлення, вивчення, збереження пам'яток історії та культури, здійснення громадського контролю за дотриманням законодавства про охорону і використання культурної спадщини, проведення культурно-просвітницької роботи, залучення громадян, колективів підприємств, навчальних закладів, наукових установ та громадських організацій до участі у виявленні, вивченні, охороні, реставрації та популяризації пам'яток історії та культури. Шановні колеги, ставлю на голосування. Першим питанням ставлю, щодо недопущення цієї громадської організації до процесу реформування. Щодо допущення, прошу. Наступна громадська організація – Умельське творче об'єднання «Арт Умель». Головною метою організації є реалізація творчого потенціалу членів організації,
задоволення творчих, мистецьких, пізнавальних інтересів територіальної громади, збереження історико-культурної спадщини міста та регіону, сприяння розвитку сучасних жанрів та напрямів мистецтва. Вбачається в третьому пункті збереження історико-культурної спадщини міста та регіону, тому вважаю за доцільне ставити на голосування. Прошу, хто проти, хто підтримує. Наступна національна спілка майстрів народного мистецтва України. Метою спілки є всебічне сприяння. Чекайте, прошу тоді процитувати норму закону, яка передбачає участь виключно громадських організацій. Творча спілка керується законом України про професійних творчих працівників та творчі спілки, відповідно до якого творча спілка – добровільне об'єднання професійних творчих працівників відповідного фахового напрямку в галузі культури та мистецтва, яке має фіксоване членство і діє на підставі статуту. Тобто вона регулюється іншим головним законодавством, яке не передбачає сьогоднішнього їхню участь в нашому процесі. Ставлю на голосування щодо допущення під пунктами 6-7 двох спілок до участі в жеркування саме. Національна спілка майстрів народного мистецтва України та професійна спілка представників культури України. Хто проти? Хто підтримує питання щодо недопущення? Так, прошу вас відібрати зірки, які ми саме допускаємо це редактування. Значить, я відібрала 6, 1, 2, 3, 4. Так, шановні колеги, хочу нагадати, що для двох спілок від спілки Національної спілки майстрів народного мистецтва України були подані заяви. Балащук Владислав Михайлович, Драчук Еліонора Євгеніна, Ростопора Олексій Борисович. Від професійної спілки працівників культури України подано Ревега Віктор Васильович, Гайдаєнко Ігор Васильович та Петруня Анна Петрівна. Так, 6. Так, прошу. Нас має бути. Громадська організація «Центр Уманського мистецького арсеналу» Довенко Віктор Павлович. Громадська організація «Центр Уманського мистецького арсеналу» Любонько Євгеній Федорович. Громадська організація «Центр Уманського мистецького арсеналу» Скрипник Руслан Альбертович. Громадська організація «Андріївська пейзажна ініціатива» Соловйова Марина Михайлівна. Громадська організація «Андріївська пейзажна ініціатива» Нікіфорова Ірина Анатоліївна. Громадська організація «Українське товариство охорони пам'яток історії та культури» Бур'янова Марія Іванівна. Громадська організація «Українське товариство охорони пам'яток історії та культури» Титова Олена Миколаївна. Громадська організація «Українське товариство охорони пам'яток історії та культури» Горкова Анастасія Олексіївна. Громадська організація «Товариство збереження культурної спадщини міста Кам'янця-Подільського» Павло Валентин Віталійович. Громадська організація «Товариство збереження культурної спадщини міста Кам'янця-Подільського» Мілер Петро Олександрович. Громадська організація «Товариство збереження культурної спадщини міста Кам'янця-Подільського» Кулішова Ганна Анатоліївна. Громадська організація «Уманське творче об'єднання «Арт Умань» Чижевський Ярослав Леонідович. Громадська організація «Уманське творче об'єднання «Арт Умань» Дубчак Віталій Якович.
Громадська організація «Уманське творче об'єднання «Арт Умань» Шандра Сергій Іванович. Так. 14. Розмістити їх в цьому пристрої для жартування. Організація Товариства з збереження культурної спадщини міста Кам'янця-Подільського міра Петро Олександрович. Прошу дістати голову. Громадська організація Умського товариства об'єднання «Арт України» Дубчак Віталій Якович. Прошу. Громадська організація Товариства збереження культурної спадщини місця Кам'янця-Подільського Кулішова Ганна Анатолійовна. Thank you.
Шановні колеги, що ми маємо? Ми маємо з вами трьох осіб, які відносять організації шляхом відрукування прийшли до членів конкурсної комісії. А саме, це від громадської організації «Колись зброєння кінозбачної комісії» комісія Поліської Кудряшова Ганна Анатоліна, від громадської організації «Умовське товариство об'єднання «Арт-Уман» Дубчак Віталій Якович, від громадської організації «Товариство зброєння кінозбачної комісії» комісія Поліської Міле Петро Олександрович. Прошу вас вибрати всіх кандидатів як результати сьогоднішнього спілкування на шляхом голосування. Хто проти? Хто підтримує затвердження цього? Дуже дякую. Всім дуже дякую. Спілкування завершено. Дякую.